привіт! Я рада, що ви завітали на мій канал і прошу вас підписатись, тому що попереду нас чекає багато цікавого. Мене звати Олена Пономаренко і сьогодні ми поговоримо про 5 проблем, які виникають у людини, що погодилися відкрити приватний дитячий садочок. Отже, перша проблема – це відсутність прописаного бізнес-плану. Колись, ще років 7 тому, це була й моя проблема, тому що відкриваючи садочок, я думала, що я розумна. Я знаю все, яким чином організувати навчальний процес, яким чином підібрати правильну методичну літературу, де купити і закупити меблі та іграшки і так далі. Але цього всього виявилося недостатньо. Для того, щоб правильно організувати навчально-виховний і освітній процес, вам потрібно його ретельно спланувати. Краще, якщо ви візьмете для цього блокнот, ручку, витратите певний період часу і сплануєте все по пунктам, розписуючи не лише саму проблему і питання, яке вам треба вирішити, але і організуєте дати, з якої по якої, по яку ви маєте вирішити це питання, де саме і хто допоможе вам його вирішити, яка кількість грошей на це буде необхідна. Друга проблема – це недостатня кількість витрачених фінансів. Наприклад, я вважаю, що адекватна сума грошей, яку ви вкладаєте в відкриття приватного дитячого садочка на 2 групи, а отже на 20 дітей, має бути не менше 100 тисяч гривень. На ці кошти ви зможете придбати необхідне обладнання, найняти працівників і не забути про те, що вам потрібно буде оснастити ваше приміщення правильними іграшками, які будуть відповідати всіма стандартам. Третя проблема – це відсутність кваліфікованих працівників на початку вашої роботи. Так, звичайно, всі ми люди, всі ми робимо помилки, але коли ми підшуковуємо собі персонал, ми маємо бути впевненими в тому, що вони є професіонали своєї справи. А для того в них у всіх має бути попередній досвід роботи. І, звичайно, говорячи про персонал, я не говорю лише про вихователів. Я говорю про керуючу або директора цього дитячого садочка, звичайно, про вихователей, також про методиста. Чомусь питання методиста майже ніколи не стоїть так різко і пекуче, але насправді ми зіткнулися з цією проблемою в тому порядку, що конспекти викладачів, підготовка до занять, до уроків не є настільки якісною, наскільки вона була б, якби в дитячому садочку працював методист, контролюючи всі ці навчальні процеси і контролюючи, відповідно, їх підготовку до кожного заняття, щоб і полегшило роботу самого вихователя, і б, з іншої сторони, покращило результативність роботи садочка в цілому. Яка це була, третя чи четверта? Продовжуючи далі. Наступною проблемою або важливим питанням є написання посадових інструкцій. Так, колись я навіть не чула про це слово, тому що я думала, що якщо я наняла гарних викладачів з досвідом роботи, то все буде супер. То зараз діти почнуть їх слухати, а вони почнуть гарно проводити всі заняття. Я помилялась. Останні 2 роки ми працюємо за посадовим інструктажем. І це дуже класно, тому що кожна дія, кожен крок вихователя прописується посадовою інструкцією, підписується ним особисто. Окрім того, навчаючись, як підійти до дитини, яким чином провести те чи інше заняття, майбутній кваліфікований, а поки що вихователь-початківець, здає міні-тест або екзамен на знання свого власного предмету, а також психології і розвитку дитини. І останньою проблемою, тобто номер 5, яка є також дуже важливою, є планування маркетингових заходів. Чому саме це? Тому що кожен раз у садочку виникають певні проблеми. Це може бути відсутність клієнта, тобто немає незаповненість садочка, немає повної кількості дітей, яку ви розраховували. Або, можливо, діти хворіють часто, і садочок не наповнений так, як ви хотіли б це. І це, звичайно, відбувається і на роботі персоналу, і на фінансовому становищі керівника, і самого центру взагалі.
Тому планування маркетингових заходів наперед від початку на 3, потім на 6 місяців допоможе вам постійно бути в тонусі, постійно поповнювати і бюджет садочка, і відповідно наповнювати ваш персонал бажанням працювати. Ми зіткнулися з тим нещодавно, що дітки почали хворіти. Це було дуже для нас неприємно. Ми зробили всі заходи для того, щоб стерилізувати приміщення, покращити умови, але все рівно є вихідні, коли дітки гуляють і багато пропускають. І це впливає на навчальний процес і відповідно на виховний, тому що після вихідних ми трошки не такі, як протягом всього тижня. У нас є дуже багато активності, ми дуже-дуже-дуже емоційні. І протягом тижня вихователям потрібно трошечки це врівноважити, не прибрати в жодному разі, а врівноважити для того, щоб навчальний процес йшов рівненько, цікаво, і ми мали змогу запам'ятовувати більше матеріалу. Так от, ми зіткнулися з тим, що дійсно садочки, а в нас їх вже два, вони були заповнені. І, в принципі, нам не потрібні були новенькі дітки, тому що є списки. Але так як з 20 діток могли ходити 6-7, то вихователям просто стало нецікаво працювати. І нам потрібно було робити людям вихідні. Для всього цього я наголошую на тому, що ви попередньо планували подібні ситуації і однозначно попередньо знали, яким чином вам можна з цієї ситуації вийти для того, щоб всім було добре. Ну а я була рада, що ви подивилися мій канал. І до нових зустрічей. Па-па!